Я Оля, я знаю Діму. Я Діма, я знаю Катю. Я Катя, я знаю і Олю, і Діму. А ми всі разом знаємо світу. А я, Світлана Василенко, знаю усіх. Бо я не просто активна. Я Київ Інтерактивна. Слухай зараз «Київ Інтерактив» зі Світланою Василенко. Про всі хайпи міста в одній програмі. Києве, поінтерактив зі мною. Мої вітання усім, хто разом з нами на Київ Інтерактив. Ви налаштовані на Київ 98 FM. Також ви з нами на YouTube-каналі Київ 98 FM. Я люблю пальчики вгору. Таким чином, я розумію, що ми тут з гостем не просто так розмовляємо. Люблю ваші коментарі. Ну і звісно, якщо ви досі не підписані на наш канал, раджу це зробити от прямо зараз. А ще там поряд із словом «підписатися» є дзвіночок. Коли ви натискаєте на нього, ви завжди отримуєте найсвіжіші випуски «Київ Інтерактив». Зробіть це сьогодні, не відкладайте до довгої шухляди. Сьогодні я, Світлана Василенко, разом зі своїм гостем, нейрохірургом Емілем Аскеровим, поговорю про таку штуку, про таку неприємну ситуацію, про такий неприємний стан, який знайомий кожній людині, я думаю, з найменшого віку. Просто дуже маленькі діти навряд чи можуть про це розказати, якщо вони не говорять, але, я думаю, зустрічаються з цим завжди. Це головний біль. Привіт, Емілю! Добрий день. І є такий, я пам'ятаю, в дитинстві фільм дивилася «Не болить голова у дятла». Коли ось ця постійна його робота, мені здається, що у нього таких проблем не буває. Хоча я не зоопсихолог, знати цих нюансів не можу. Але головний біль. Кожна людина може зіткнутися з головним болем? Безумовно. Я вважаю, що на сьогоднішній день кожен з нас хоч як мінімум хоч один раз зустрічався з такою проблемою, як головний біль. І після навантаження, певної роботи або навіть стані спокою в нас з'являються больові відчуття саме в голові. І, на жаль, більшість з нас не розуміє причину, бо від того, яка це причина, можна максимально підібрати правильне лікування, якщо воно потрібно. А чи завжди потрібно лікувати головний біль? Ні, не завжди. І це головна проблема сьогодення, бо якщо в нас болить голова, ми одразу приймаємо препарати, найтакі банальніші анальгетики, якими спазмолітики, які не треба приймати при головному болі. Не розуміючи причину, в деяких випадках робимо собі гірше. Чи підрахували вже лікарі і вчені, скільки видів головного болю буває? На сьогоднішній день є певна група головних болей, які пов'язані з певним захворюванням. Тобто, якщо є якась органічна патологія, ураження головного мозку, як мінімум це пухлинні об'ємні новоутворення, це крововиливі судинні новоутворення, епілепсія, тобто судомні напади, які можуть викликати, провокувати головні болі. І є група головних болей, яка не пов'язана з органічною патологією. Це головні біль напруження, це кластерні головні болі і, звичайно ж, мігрень, тобто мігренозні головні болі. А чи завжди необхідно йти до лікаря, коли болить голова? Якщо головний біль стає, він перетворюється на стабільний, тобто посилюється інтенсивність цього болю. І такі банальні речі, як відпочинок, там трішки більше ви виділили для того, щоб поспати. І якщо на фоні цього головні болі не проходять, і ви бачите, що інтенсивність збільшується, кратність цих болей, і вони стають нападоподібними, тоді, звичайно, треба звернутися до лікаря, обов'язково. Ви людина, яка бачить головний мозок не тільки на картинці чи на відео Ютубі, ви знаєте, що там всередині. Чи є правда, що мозок не болить? Це правда в тому, що немає на самому мозку больових центрів, звичайно, немає. Тобто, тому навіть деякі втручання можна робити під на головний мозок, і раніше це робили, під місцеву анестезію або під вейкап анестезію. Це насправді правда. Що ж тоді в голові болить? В більшості випадків, якщо ми говоримо про головний біль напруження, це за рахунок м'язів. Тобто перерозтягнений біль, яка пов'язана саме з м'язами, які
покривають це голову, шийний відділ, і це пов'язано саме з цим. Якщо ми, звичайно, говоримо про мігрені, тут набагато глибше, там проблема на рівні генів певних. І... Ну, нарешті вчені і лікарі погодилися, що це генна проблема, а не судинна. Ні. На жаль, такі діагнози, як ВСД, якого не існує взагалі, або там ДЕП, або це шийний остеохондроз, тому у вас будуть голова. Ну, це неправильний діагноз. До речі, шийний остеохондроз – це діагноз, що знову така новомодна штука, якою користуються там мануальні терапевти і маркетологи від фармацевтики. Ну, це дуже велика група захворювань. Не можна все під цей діагноз піддавати. Проблем набагато більше і глибше. І, звичайно, ставити такий діагноз під все всім людям неможливо. Це які найскладніші головні болі, які все ж таки потребують певних пігулок? Дивіться, якщо ми говоримо про головний біль напруження, це більше такий біль, який з'являється після навантажень, важкого робочого дня, перевтоми, це дифузний біль, тобто він в різних локалізаціях голови, лобна ділянка, потилична, скронева, цей біль по типу обручу навколо голови, який давить. І якщо ви бачите, що ці напади повторюються, вам не стає легше, то, звичайно, треба звернутися до лікаря. Або якщо ці болі, як, наприклад, при мігрені, це біль з однієї сторони, пульсуючий біль, він може супроводжуватись такими симптомами, як нудота, блювота, і навіть такі зміни, як слабкість в кінцівках. Тобто, якщо такі напади стаються, і їх кратність як мінімум 5 протягом місяця, то, звичайно, або навіть 5 протягом тижня, то треба звертатись до лікаря і вже підбирати якусь для початку базисну терапію медикаментозну. Кластерні головні болі. Що це за вид болі? Кластерні головні болі – це головні болі, які в більшості випадків бувають у чоловіків від 20 до 50 років. Вони теж з'являються на фоні перевтоми, шкідливих звичок. Це куріння, надмірне вживання алкоголю та інших речовин, надмірної фізичної активності, яка не притаманна людині, конкретній людині. Вона проявляється також болями дифузними в різних проекціях голови, також болями в оці, сльозотечінням. Ось це набряканням очей, ось це основні прояви цих кластерних болей. І ну, це їх теж спочатку не лікують медикаментозно, а намагаються виключити причину. До речі, я знаю, що ще є той вид болю, який іде як наслідок вживання, постійного вживання препаратів, які люди думають, що вони від головного болю. Так, цей біль називається абузисний головний біль. Це теж проблема сьогодення, бо ми звикли, що ми більшість препаратів доступу в аптеці, ми можемо прийти і купити будь-який препарат, який нам порадила сусідка, або який ми побачили по телебаченню. Якщо людина вживає більше, ніж 15 разів на місяць препарат, то це вже вважається абузисною головною болю, тобто людина залежить від цього препарату, тобто в неї, може, головних болей вже б не було. Але треба прийняти цю таблетку, це в залежність, як від препаратів певних, тобто звикання організму з'являється. Якщо людина вживає кожен день там, навіть самі звичайні анальгетики, і це протягом 15 днів, як відбувається, то це вже є абузисний головний біль, його треба лікувати, треба підбирати іншу терапію, не можна різко відміняти препарат, треба взаємозамінний препарат знайти і поступово пацієнта, людину від цього препарату відмежовувати. До речі, я знаю, що, приміром, коли приходять на діагностику мігрені, то там швидше такий опитувальний аспект. Немає вже зараз якихось таких серйозних досліджень. Це якщо вже невролог бачить, що треба відправити на якісь дослідження, він відправляє. А взагалі, коли болить голова, будь-який головний біль, чи показується це на якомусь приладі? Дивіться, якщо це вперше виявлений головний біль, і він протягом якогось певного часу і не проходить людину, звичайно, треба звернутися до лікаря.
І як мінімум треба почати з КТ або МРТ. Краще з МРТ, тобто зробити магнітно-резонансну томографію, щоб виключити якусь важку, страшну патологію. В деяких випадках треба робити електроенцефалограму, тобто ми побачимо певні зміни, які ми не бачимо на МРТ, тобто зміни в імпульсі, в прояві головного мозку, або, звичайно, по інструментальних обстеженнях ми діагноз мігрені не ставимо. Це більше таке клінічно. До речі, а от ЕГ під час головного болю може показати, що зараз йде головний біль? Може, мозок буде реагувати і буде нетипова активність певних ділянок мозку, звичайно, це можливо. Це треба для цього і робиться, є добовий моніторинг ЕГ, коли це в більшості випадків роблять пацієнтів з епілепсією, судомами, коли їм надягають апарат і вони добу сплять. І цілу добу апарат записує реакцію мозку. Я знайшла також інформацію, що окрім того, що зараз є спеціальні уколи задля того, щоб зменшити кількість нападів мігрені, є ще і операційне втручання. Що це за втручання, у який спосіб і що відбувається з головним мозком в процесі? Насправді є така методика, але на сьогоднішній день вона на 100% не виправдала ще себе. Методика полягає в тому, що робиться хірургічне втручання, воно більше не на головному мозку, а саме на обличчі, в тих ділянках, де виходять нерви, гілки певних нервів. Так, де саме на обличчі? Ось, це надбрівні ділянки, це біля складки, біля повік. Це проекція носогубної складки. Тобто в цих ділянках, де виходять нерв, і кажуть, що певний м'яз, він здавлює цей нерв, і якщо ми звільнимо, зробимо декомпресію цього м'яза від нерва, то людина стане краще. Звичайно, в деяких пацієнтів вони відмічали, що їм краще, але ми не маємо доказової бази, це, на мою думку, і на думку більшості лікарів, це більше психологічна реакція, ефект плацебо. Який мені здається, що з мігренью дуже багато психологічних моментів пов'язано, окрім всього іншого. Це справді, і тому в деяких випадках обов'язково треба паралельно призначати антидепресанти пацієнтам. Ми вже з'ясували про якісь основні типи головних болів, які бувають і які псують іноді нам життя. А є ті головні болі, я так розумію, що це вторинні головні болі, так, про первинні ми згадали, які вимагають негайного звертання або до невролога, або до нейрохірурга. Найбільша проблема, якщо стається раптовий головний біль, гострий, як пацієнти відмічають, описують, як різкий простріл в голову, і пацієнт не може, людина не може підняти голови з подушки, це є ризики того, що стався розрив аневризми головного мозку. Це як удар по голові. Якщо таке стається, і людина не може навіть поворухнутися і підняти голову, це треба терміново викликати швидку і їхати в лікарню для того, щоб робити дообстеження і виключити. Бо, на жаль, більшість людей вони не знають про те, що в них є аневризма. Так, ось я про це хотіла уточнити. Чи варто людині, ну, бодай раз у житті пройти обстеження КТ чи МРТ на предмет наявності чи відсутності мальформації або аневризми? Аневризми або мальформації ми побачимо на більш детальному обстеженні. Це надзвичайно базисне МРТ, це МР або КТ в режимі ангіографії або ангіографія. Тому, звичайно, всі нам будуть робити. Але якщо у вас в сім'ї, в мами, в батька або там в сестри, в когось стався такий розрив і крововилив, то всім родичам обов'язково це вже показано і доведено, що треба робити обстеження, бо вроджені проблеми судин, а це може бути вроджені проблеми, це аневризми, це каверноми, кавернозні ангіоми, артеріовенозні мальформації АВМ. Вони можуть бути вродженими і в декількох членів сім'ї. І в цьому випадку треба дообстежуватись. А так, звичайно, йти і просто робити МР-ангіо. Ну, в нашій, звичайно, країні це можливо, бо в нас немає страхової медицини, ми робимо, що хочемо і коли хочемо. Так, тут нам пощастило дещо більше. Так. Так, коли різкий прострільний головний біль, ми йдемо до лікаря на дообстеження. І що ще має насторожити? Головний біль, який може призвести до втрати свідомості, це може бути один з еквівалентів судомного нападу. Тобто судомний напад – це не обов'язково втрата свідомості, скрючування, прикуси язика. Це навіть може бути сильний головний біль, який провокується втратою свідомості.
і на фоні цього стає втрата свідомості, при такому також треба обов'язково звернутися до лікаря і з'ясувати причину саме цієї болі. Є ще щось, також, ще якісь червоні прапорці? Так, є ще болі, які проявляються після перенесення певних інфекційних захворювань головного мозку, навіть про які людина могла не знати, і перенести на ногах. Наприклад? Наприклад, якщо головний біль в проекції потиличної ділянки, лобної, при зміні положення голови, якщо є такі головні болі, то також треба звернутися до сімейного лікаря або невролога, щоб вона вже верифікувала проблему. До речі, якщо ми вже знаємо, який головний біль, ми його вже там розділили, я хочу поговорити про ті препарати, які варто вживати, а чого варто уникати при певних головних, при певному головному болі. От, приміром, головний біль напруження. Що нам робити у цьому випадку? І якщо головний біль напруження не проходить, він стійкий, то, звичайно, треба починати з якихось препаратів. Завжди треба починати з найбільш легких препаратів, мінімальних. Це препарати ібупрофенового ряду. Тобто спазмолітики ми взагалі прибираємо не від голови подалі. Треба взагалі розглядати так, спазмолітики. Ібупрофени, нурофени – це звичайні препарати, треба з них починати. В деяких випадках, якщо це вже інтенсивні болі, можна і навіть приймають такі препарати, як бета-блокатори. Тобто препарати, які призначаються при тахікардії, при підвищеному пульсі. Але знову ж треба обережно, бо бета-блокатори треба обережно призначати чоловікам, бо є ризики проблем з потенцією на фоні бета-блокаторів. І обов'язково треба на це звертати увагу. А звичайно, треба починати зі звичайних препаратів, це ібупрофени. Якщо мігрень? Якщо це вже мігрень, тут трошки інша схема, то треба підбирати декілька препаратів, це комбінована терапія, це знову ж ми починаємо з ібупрофенів, або якщо вони не допомагають, є така група препаратів триптани, які призначаються, вони звичайно більш сильніші і мають певну побічну дію, але вони ефективні. Тобто призначаються триптани і в деяких випадках на фоні мігренозних болей ми ще призначаємо антидепресанти. І вони дуже ефективні. І треба розуміти, навіть коли ми ці триптани призначаємо, починаємо з певної дози і потім під контролем лікаря поступово підіймаємо дозу. Все повинно відбуватися під контролем лікаря, тоді буде якийсь ефект від цього. І на сьогоднішній день найбільш сучасна методика лікування мігрені. Ми розуміємо, що проблему мігрені знайшли в певному білку, в нейропептиді CGRP. Тобто це білок, який виступає якби тригером мігренозних болей. На сьогоднішній день є препарати, це моноклональні антитіла, які допомагають багатьом людям, але в цих препаратах є один дуже великий мінус, вони дуже коштовні. Ну, це поки що, тому що тільки кілька років, так, як вони з'явилися. Але люди, є пацієнти, які можуть собі дозволити, я бачив цих пацієнтів, це робиться один укол підшкірний один раз в місяць, і це доволі таки ефективно. І вони відмічають поступово зменшення, бо одразу не можна припинити ці болі в мігренозі, але кількість нападів і інтенсивність нападів, вона зменшується. Кластерні головні болі. Чи є тут якийсь свій особливий підхід? В принципі, кластерні головні болі, в принципі, як і кожен вид головних болей, так само, як і мігренозні, і головні болі напруження, треба зрозуміти, чи є якась причина або тригер. Це навіть може бути їжа, напій, після прийому якого ви бачите, що у вас з'являється головний біль. І треба спробувати відмовитись від цього. Це банальні куріння, алкоголь. Мігренозні болі можуть провокувати певні сорти сирів, певні продукти, які мають собі цукор, солодощі. Тобто вино дуже часто червоно провокує. І тому треба розуміти і зрозуміти, від чого починається цей біль, і спочатку спробувати відмовитись від цих. Якщо головний біль від препаратів, що робити тоді? Якщо це абузисний головний біль від прийому препаратів, то, звичайно, різко припиняти не можна, бо буде зворотній ефект, тобто і можуть бути навіть і судомні напади на фоні відмови. Обов'язково треба звернутися до лікаря, і лікар почне підбирати інший препарат, який більше підходить для цієї проблеми, бо в більшості випадків люди приймають все підряд, все, що було в аптеці,
Ось і треба просто замінити іншим препаратом, для початку більш легким, і поступово просто зменшувати дозу цього препарату, і потім взагалі відмовитись від прийому препаратів. Але це не швидко, бо ну, у мене була остання пацієнтка, яка вживає 5 років кожен день один і той самий препарат від болю. Тут зараз, звичайно ж, дуже важко буде за короткий період часу, щоб вона припинила приймати ці препарати. Чи варто терпіти головний біль? В жодному випадку, бо як мінімум це впливає на якість нашого життя, це впливає на те, як ми працюємо, і на наше, на оточуючих, на наших близьких, це на всіх впливає. Тому якщо є головний біль, і ви не розумієте причину, інтенсивність цих болів збільшується, ці болі вже трансформуються в нападоподібні болі. Там, як коли напад триває головного болю від 4 годин до 72 годин, тобто ви декілька днів приковані до ліжка. Якщо у вас такі болі, то, звичайно, не треба лякатись, треба звертатись до лікарів, і щоб максимально до сімейних або краще до неврологів, які зможуть вам поставити правильний діагноз і підібрати вам правильне лікування. До речі, а Емілію, а чи може боліти голова від спини, від хребта? Звичайно, це може бути, якщо є певні проблеми з шийним відділом хребта. Це багато проблем, це протрузії, грижі, нестабільні шийному відділі хребта. І на фоні цього є певна компресія, наприклад, вертебральних судин, які проходять паралельно шийному відділу хребта. І на фоні цього є, вони пережимаються, і на фоні цього відбувається гіпоксія головного мозку, бо не постачається кров в повному об'ємі. Головні болі можуть бути, але тут в більшості випадків головні болі супроводжуються запамороченнями, потоніннями в очах. І тоді ми більше розуміємо, що це може бути пов'язано саме з шийним відділом хребта. Ми вже згадали, що спазмолітики для голови – це взагалі не варіант, не підходить і не треба їх купувати і вживати. Чи є препарати, можливо, процедури, які ви взагалі не рекомендуєте при головних болях, не тільки для того, щоб їх прибрати, а взагалі, ну, або вони, як люблять зараз казати, фуфломіцини, або, ну, взагалі це такий маркетинговий хід? Ну, зараз дуже багато є подібних речей, це і якісь там масажі певні. Я вважаю, що взагалі не можна, якщо є якісь певні проблеми і головні болі, або болі в хребті, робити масажі, не звернувшись спершу до спеціаліста, це буде неправильно. Є голка рефлексотерапія. Звичайно, вона не має доказової бази, але є пацієнти, які відмічають покращення. Або, наприклад, дуже часто з головними болями зіштовхуються вагітні. А ми розуміємо, що вагітним не можна практично жоден препарат приймати. В деяких випадках дозволяється парацетамол при головних болях, але знову ж під контролем лікуючого лікаря, якщо гінеколога. І в цих випадках, коли в вагітних є головні болі, мігренозні болі, так масажі, рефлексо, голкотерапії, вони відмічають, що їм допомагає. А от щодо дітей, коли у дитини болить голова, чи треба їй давати ібупрофен? Ні, якщо це дитина, то обов'язково треба звернутися до педіатра. Обов'язково. Ну, з дитиною це дуже варіативно, бо ми знаємо, що діти до останнього не кажуть, що в них болить голова. Якщо вони вже про це кажуть, то тут може бути серйозна проблема. І з дітьми обов'язково, бо там є певна своя специфіка медикаментів і підходів. Тому, звичайно, якщо в дитини з'явився головний біль, вона про це говорить, то обов'язково до педіатра. Перше. Дякую за розмову. А я взагалі скажу, що якщо ви маєте проблеми з головними болями, то ви в будь-якому випадку повинні буде раз у житті сказати про це своєму терапевту, або звернутися до невролога, або до нейрохірурга. Якщо у вас є ще обстеження і певні запитання залишилися серйозні, ви обов'язково повинні це зробити, а не консультуватися з фармацевтом в аптеці, як це полюбляють робити дуже багато наших колег. Я нагадаю нашим слухачам, Київ Інтерактив. Разом з вами був Еміль Аскеров, лікар-нейрохірург. Сьогодні ми говорили про головні болі. Якщо ви не встигли
послухати все. Ви завжди можете зайти на YouTube, ви завжди можете долучитися до нашої розмови, послухати і записати. Почуємося, побачимося. Звати мене Світлана Василенко. Я Оля, я знаю Діму. Я Діма, я знаю Катю. Я Катя, я знаю і Олю, і Діму. А ми всі разом знаємо світ. А я, Світлана Василенко, знаю усіх, бо я не просто активна. Я Київ Інтерактивна. Слухай зараз «Київ Інтерактив» зі Світланою Василенко. Про всі хайпи міста в одній програмі. «Києве, поінтерактив зі мною».